Люди є, автобусів немає. 15 грудня в Мукачеві з 10 по 16 годину припинено рух міського транспорту. Перевізники кажуть, попри неодноразові звернення, їм так і не компенсували кошти за перевезення пільгових категорій населення. 15 грудня у Мукачеві пасажири міського транспорту стали заручниками ситуації. Чекаючи міські автобуси на зупинці, вони не знали, що рух автобусів в період з 10 до 16 години здійснюватися не буде. Проте перевізників щодо організованої акції протесту вони підтримують. Звичайно, що нам це дуже неудобно, але я вважаю, я їх підтримую. Я їх підтримую, тому що не можна все скидати на перевізників. Як тепер чим добиратися? Я хвора йду в поліклініку. А вам в який район треба? У Підгорянь. Дасть, треба пройтися. Мали би їм платити. Дійсно, нас багато пенсіонерів. І сідають в автобус, от день по пів автобуса. І треба, щоб їм платили компенсацію. Зараз як будете додому добиратися? Ну то що, буду йти пішки, а як? А куди далеко? На Толстого. Ну просто якщо без нічого можна йти, а якщо сітка є, то трошки тяжко. Перевізники, в свою чергу, кажуть, рейси не здійснювали на знак протесту, адже неодноразово зверталися із проханням компенсувати їм кошти за пільгові перевезення, проте грошей так і не отримали. З січня місяця нам ніхто не заплатив ні копійки. І то повинні платити, згідно законодавства, в повному обсязі, тобто по 4 гривні, якщо тут, а нам давали все время по 65 копійок, і то не хочуть платити. Міська влада каже, нема грошей, сьогодні письмово нас попередили, ж грошей не є і грошей не буде, не заложено в бюджеті. Чи почують перевізників та чи отримають вони бажані кошти, питання наразі залишається відкритим.